Ось у мене оцей погріб, ось тут були хлопці. Я рада вас бачити. Здрасте. А я хотіла по фоці, це ви, да? Це мені вони, Да. ваші герої дали. Мгм. Це ви були ще в підвалі, це ви не Да. приїжджали, це власне, коли ви ховались? Це да. Ну, були поранення, і останнє це був, скажімо так, психічний зрив на позиціях, тому що вже морально і психічно не завжди здається витримувати там те, що відбувається. Стою, дивлюся, а там оце колона танків оце йде по селу, за селом. А я кричу Сережику, кажу чоловіку, кажу, Сережа, кажу, я тільки в кіно це бачила, каже. В реальності, кажу, я в житті не бачила стільки. А він мені каже, не вибігай, бо каже, як пульнуть, каже, ти не побачиш. Це 8 березня. Вони зайшли в село. Да. І вже, їх вже тут було, звісно, повно. А я ще біжу, залазю на кришу, мені ще інтересно. Він мені кричить, чоловік Свєта, каже, ти що, хочеш, щоб тебе не стало? Отаке теж було. Світа коли вчора була скоро чи позавчора? Той же день ночі. Ніч. 200 було давлення і 150. Та я не могла, визвали, кажу, все. Надо не. І випила спокоїтельний роді нормально. Ну ти не плачеш, як я плачу. Ма, успокойся. Чого ти будеш плакати? Що таке? Ну, що таке? Всі ми були в окупації. Всі в окупації. 28.08 ми зайшли там, де накопичувались, і 29-го ми вже пішли в штурм. Правда. Да, з самого утра. Тільки сонце встало, всім сказали, готовтесь, наматуйте скотчі, щоб були розпізнавальні знаки, і готуємося на виїзд. Зараз відпрацює артилерія, потрібно було проїхати 2 поля, і ми під'їжджали до цього оправдано. Чому не вдалося? Мені здається, тому що в росіян були розвіддані про цей штурм, можливо. Не факт, що прям повністю, але наскільки, як ми зрозуміли, то на момент, коли ми підійшли до самого села, вони вже були за селом, вони відійшли і чекали, щоб ми зайшли, і нас просто закрити в кільце в цьому селі. 29-го, що це ж було наступлення. Я була вдома теж, мама тут була заліком. Тут. І мама прийшла з батьком, а батько каже, у мене, я затягнув пораненого солдата в кухню до себе. Він, каже, прикрив мене, якщо б він би мене не прикрив, каже, мене б не було. І якраз цього солдата 23 роки, Женя, Женьок. Але ж, каже, він такий маленький, його поранили, він такий маленький, отакий Свят, це ж вона мені розказує. А я кажу, Боже, я так хочу його побачити, я так хочу наших солдатів. Ну я не вийшла, бо я боялася, сильно стріляли. В гості можна? Можна. Бачите, які люди добрі. Бачите? 29 серпня у нас було тут весело. Потім прибігла Галя і сказала, що у нас, це члени сім'ї, всіх так не будемо вже. Сказала, що ранений наш хлопчик і що треба його перев'язати. Я їй сказала, якщо наш, точно піду, якщо ні, не піду. Ми прийшли, Женя, я на ньому там знали потім, що це Женя. Хлопчика перев'язали, чоловік зі мною пішов, ми пішли тихенько, тому що у нас тут були продажники. Ми тихенько його перев'язали, і в цей час вже почали їх шукати. Алік і чоловік, ми заховали його в погрібі, ми повимивали поли, все убрали, кров убрали, все прибрали, і все, ми закрили калітку і йшли оттуда. Маленьке таке. Таке маленьке. Худенький, маленький, такий хлопчик. В нього було
Ліва рука, да, ліва рука. Да, да. Сквозна отак вона в Мгм. нього пройшла, насквозь пулька пройшла. Ну, в нього сильно кровило, і він перелякався. Він каже, я не хотів, щоб хтось чужий йшов дивитися. Ну, каже, я побачив, що я кровлю, каже, і потім вже рішили, що це. Чоловік сюди його привіз. Женю, ось сюди у кухні, заходь, видно, ось сюди. І якраз на той скамейці його Люда, врачиха, йому зробили перев'язку. От тут на цій скамейці. А тут був куча, ну, калюжа кров, слід, от туди, а саме до вороти на дворі. Там вона, бідна, взяла тряпку, повимивала мені все. Весь слід скривала. І оце таке був Женя, в мене Женя. А тоді пішов у погріб, і чоловік його пустив у погріб. У мене теж не порядки. Як уже є. Нікому ми не говорили, нікому не розказували. А наскільки вам важко було це тримати цю таємницю? Ця інформація? Розпирало. Хотілося- Перший раз, коли мені хтось сказав, що вони бачили наших, сказали, що це неправда. А я говорю, якщо я вам скажу, що ми бачили наших, ви мені повірите? Вони кажуть, повірять. Ну, кажу, так ми бачили наших. Все. Коли ми ж зрозуміли, що ми вже в оточенні знаходимося, скажімо так, в тилу ворога, то ми вирішили, що нам потрібно якось десь ховатись. Сергій обійшов дом і знайшов, що там було вибите вікно. І він каже, давай заліземо, будемо ховатись поки тут, подивимось, що буде далі происходить. У мене був там осколок в голову. Він не пробив прямо голову, а пробив каску, застряв в касці, але було сильне поранення, тому що Сергій тоді казав, що я коли перший раз побачив, мені здалося, що ти будеш жити недовго ще. Що ти просто ще доживаєш на адреналіні. 2 дня пройшло, дзвонить відчим і каже, я знайшов ще 2 наших. А я кажу, точно наші? А він каже, да, в сусіда. І він ходив, відчим собак кормив сусіда. І коли він прийшов, зайшов, він перший день прийшов, кормив, ніхто нічого не де. А на вторий день, вже як відчим зайшов і кормив, а Сергій каже, мужик. Кажу, вроді глянув, нікого нема. А він, мужик, глянув. Він каже, опа, наші. Ми одну ніч переночували, подивились, ми бачили, що він приходить. Но у нас було таке, що довіряти нікому зараз не можна, тому що село все-таки було окуповане, і не знаєш. Було багато, хто працював на росіян, тому ми боялись. Сергій каже, у нас другого варіанту нема, нам потрібно твою рану якось обробляти, щоб не пішло зараження. Коли ми його позвали, він перелякався, а потім він підійшов з нами поговорити. Він сказав, каже, а в мене є один ваший. Він нам відразу запропонував, каже, ви можете, я можу вам принести і медикаменти, і їжу, але там зайшли, в той день заїхали кадирівці. І він каже, наскільки я знаю, то вони повинні знову пройтись з обшуками по всім цим домам, які пустуючі після вашого штурму. Тобто, можливо, вам краще буде до мене, тому що вони в мене були, вони Женю не знайшли. Там Женя спрятався і вони його не знайшли. Якщо ви залишитесь тут, ніхто не дає гарантії, що вони завтра не прийдуть або сьогодні вечором і вас не знайдуть. І в той вечір він потім, коли вже стемніло, він прийшов, каже, хлопці, давайте, поки є час, перебігаємо. Ми перебігли до нього в подвір'я і залазити в підвал тоді було страшно. Ми все ще боялись за те, що зараз ми просто в підвал підемо, він нас закриє і через півгодини приїдуть русські і скажуть, все, вилазьте. Вони по цьому підвалу бігали і не раз. Коли з обшуками заходили, бігали і не замічали. А там, де погріб, у мене були цвіти, трави, і не було у мене двері, не було видно, де у мене двері, погріб. Період місяця
Мама їздила в Білозерку до мене і приїжджала. Вічим постійно А ти їздив через день, ну через 2-3 дня. Він оце приїде, ми з мамою наготовимо їсти хлопцям. Треба і більйо купити, і ці носки купити, і зубні щотки треба було купити. Все хлопцям Ну, треба. все Оце ми мусорні купляли. пакети дуже багато йшло, тому що вони постійно в погрібі. Туалет, ви ж розумієте, все це в погрібі. Ну такі акуратні, молодці такі хлопці були. О, і це ж. І ми, батько приїде, а ми оце наложимо на 3 дня їм їсти. І він оце їх ночі по чуть-чуть кормив. Ми взагалі розуміли, що кормить 3 хлопців це дуже великий тягар. І Олежик тоді, він нас там все, що міг, він нам готовив їсти. А також медсестра з цього його села, також його, якщо не помиляюсь, то це його однокласниця. І вона також нам дуже багато чого готувала, щоб ми їли, тому що це, це дуже тяжко для них було. Ми їм їсти варили хлопцям. Ми договорилися, що якщо якісь там бінти, таке все давали, ми їм перев'язку, там таблетки подавала, тому що, кажу, якщо я буду ходити, то нас заподозрять, що я до тебе часто ходжу. Як ви називали їх? Підкидиші, ми кажемо, собачки підкидні в нас, 3 собачки підкидиша в нас є. Це ви такому казали? Малі, ми ж між собою общалися. Ага. Подкидиші, як там наші подкидиші. Сергій попросив, щоб принесли нам книжки, щоб хоч якось відволікатись. Потім також ми просили заряджати наші телефони. Там не було як такої інтернету, зв'язі, але просто навіть подивитись в якусь ігру безінтернетну, пограти. Ти отак сідаєш в ігру, і вже пролетів цілий день, і ти такий, ще один день прожив нормально. У мене ніколи не було ночей спокійних, тому що Сергій і Женя, вони любителі ночі похрапіть були. А у нас там було таке, що наш участок оцей, і там невеличка дорога, і наступний дом, там сиділи русські, наскільки ми знаємо, це були ДНРовці, чи щось таке. І от вони сиділи, і я розумів, що ночі цей храп дуже сильно чути, особливо через цю трубу, воно усилює звук. І якщо б почули по ці ДНРовці або там русські, я не знаю, хто там був, але б якщо вони почули, то питань би було по них багато до Олега, чому на вулиці ночі чути храп чийсь. І причому не один, а там і Сергій храпів періодично, і Женя бувало і кричав, просто йому щось снилось, він кричав. Тобто приходилось зразу там будить, тормошить, казати, там не спи, не хропи, перевернись. Перший раз це було таке, що нікого не було. Тобто Олег поїхав в Білозірку, і ми просто, як зазвичай вже, день іде, просто сидимо, хтось там книжку читає, хтось просто лежить, хтось собі може якийсь помідорчик їсть, забирає останні запаси у Олега. І ми чуємо, як просто хтось стукає по колі. Тут постукали раз, постукали другий, ми думаємо, знову сусіди. І потім чуємо тільки, як хтось просто вибиває ці двері. У нас там було таке, як віконечко, ми бачили, що відбувається на подвір'ї. І ми дивимося, заходить 2 русських. Вони подивились по сторонам, що ніхто не вийшов, їм нічого не каже. Походили, здається, біля гусей, там, то, що у Олега і Софії, там гуси, кури, вони щось походили, подивились, а потім забрали просто 2 велосипеда. А потім вже було вторе наступлення, моя мама приїхала додому, і 16 вересня було на наступлення. Він тоді якраз до тебе приїхав, а я тут оставалась. Ой, да, він оце ж якраз, мені кажеться, було Я тут 16 числа. 16-го, я раніше була тут. приїхав до мене. І Вона- по їду. І треба їхати назад, а його не пускають.
А мамка тут сама з хлопцями. Боже, як почала дондить, в мене серце те, я вже в порі. Хлопці мене ховало так між них, і подушки на голову мені кладуть, а в мене все трусе. Я все боюся, чую, дуду. Кажу, ой, хати нема моєї, ой, те нема. Чуєш, ну близько. А Женя і Серега, як між них. Тихо, Софія, подушки, один подушки з тої сторони, один з тої сторони, мені на ухо, щоб я не чула. Ну, все одно ж ти чуєш, як бабахають. А на другий день уже, пішла я до тебе, до дочки, там поуправилися, чи що ми там робили, прийшла я додому, це було десь в 10 часов дня. І йдуть 16 чи 17 чечени, отсюди почали провіряти. 18 чоловік. Зайшли вони до мене, а я там коло кухні, як я їх побачила, блядь, я і упала. Мать, кричать, мать, чужо єсть, окроп. Думаю, ёб твою мать. От тут, як зайшли чечени, я ось тут була коло цієї кухні. Я вийшла з кухні, а вони розбігали. Ось у вікно, вистрілили ото вікно. Вікно той, він зараз не закривається, поломаний. Зайшли через вікно, це ж двері відкрили. А я ось тут виходжу. Як глянула, що заходить, я тут і впала, закрила очі, а бачу, що вони заходять. Думаю, Боже, що мені бігом. Я глянула, що там погріб. Думаю, що мені зробити? І я зробила, як будто сознання потеряла. А один прибіг, мать, вам що, плохо? Кажу, да, плохо. Так. Вони тоді подивилися і вийшли з хати, і не знаю, чи вони дивилися, чи не дивилися, і бігом повиходили 18 чоловік. Я тоді стала, пішла туди до трубу і каже, хлопці, ви чуєте? А він каже, ми все чули. Це був другий штурм наших. Вони наші, здається, зайняли пів села, і росіяни держали другу половину села. І от в тій частині, де держали росіяни, то ходили кадирівці, тому що вони, скажімо так, там, де знаходились ми, наші туди дійшли, це була крайня точка, куди наші дійшли, і потім їх дуже швидко оттуда вибили, вже на другу частину села. І після цього на утро ходили кадирівці вже, і вони перевіряли, чи немає в домах наших воїнів. Женя тоді дивився на це все, він казав, що зайшло 16 бородатих мужиків в чорному там. А це в основному кадирівці так їздили. У мене була паніка, тобто у мене за те, там вони були, напевно, хвилин 5. Від моменту, коли вибили саму калітку і ушли, коли Софія прибігла. Але за ці 5 минут в мене було, напевно, як кажуть, це промайнуло все життя. Не все життя, останніх, напевно, років 5. Я такий, так, що я зробив не так? Чого я тут зупинився? Що я зробив не так в цій житті, що мені доводиться зараз знаходитись тут? Я думав, що можливо, варіанти такі, що нам могли закинути туди і гранати. Ми вже дивилися з Сергієм, які в нас були б варіанти, якщо б кидали гранати, а ми б знаходились на цих конструйованих ліжку, у них було там. То якщо ми будемо знаходитись там, то наскільки вірогідно, що нас не задінуть уламки, і вони просто обійдуться тим, що кинуть цю гранату і уйдуть. Ілі якщо ми там, зрозуміло, якщо там когось попаде осколок, що хтось крикне, то зрозуміло, нас або ще докинуть гранати, або хтось спуститься там до стрельної, і таке. Або чи вони просто нас побачать і скажуть, вилазьте, будемо вас в полон брати. Незрозуміло було це все. Були, здається, спочатку хороші новості, що наші продовжують штурми, зараз можуть звільнити це село до кінця. Потім почались погані новості, що наших витісняють. І оце все потім вже почало давити, ти вже сидиш і тебе в ці, там, здається, 6/4, якщо я не помиляюсь, цей підвал. І ти дивишся, і ці стіни на тебе просто давлять. Тобі кажеться, що вони з кожним днем все менше і менше там пространства в тебе залишається. Ми
в шутку, там, щоб взагалі не, так скажемо, не зійти з ума, прикалувались, вийди погуляй. А вийди погуляй, це значило вилізти на лестницю і подивитися в оці там 2 або 3 дирочки, подивитися на природу, подивитися на небо. Ну, а там були дні якраз такі, що сонце світить, там все цвіте, так дивишся, красиво, капець. Прийшов Олег і каже, що його біля двору встрітили русські. Сказали, що їм треба цей дом, тому що там їх буде більше заїжджати, їм треба дом нормальний. Сказали, що тобі потрібно виїхати, нам потрібно 2 доми. Типу, ми тобі можемо дати якийсь там час, пару днів, щоб ти забрав все, що тобі потрібно, і переїхав там, куди там зможеш. Олег до нас прийшов вечором сказав, потрібно буде думати, що зробити. Я цілу ніч таке не спала. От думала, як їх вивозять. Якщо знайдуть, і нас не буде, і вони не буде. Кажу, стоп, ти спиш? А що ти хочеш? Вставай. Став. Прийшли, ми поміряли цей диван. Саме цей? Оцей диван. А це в ньому вивозять? Да. Підняли. Каже, отут ми їх всі вивеземо, якщо ми так не отут. Він його розкрутив оцей тут, отут чи отут, і він наш диван трошки був сунувся, що там була така дирка, як дихати йому було. Понімаєте як? Оце таке. А я йду, там труба, у мене душник. Я уперлася і кричу, Женя, зараз вийдеш бігом до хати. Ми підняли бігом, він вискочив і зайшов у хату. Сюди? Да. Каже, отак, оцей диван. А ми вже винесли цього дивану, вже у прицепі, тряпки. Каже, давай, кажу, залазь туди бігом. Він заліз, там дирку ми навіть ось тут відкрили, скрутили, щоб було йому як дихати. Ну що, ми його запхали, поки ми трошки нагрузили зверху мішки, одіяла покривали. Взагалі, що було, так зверху. Він сидів минут 10. Кричить, каже, я не можу, я задихаюся. Апатія пішла в нього, просто Да. закрити, а в нього, так. І він сильно боявся, він дуже боявся. Давай, злазь. Він зайшов сюди, у хату сидів, давай мені тьому. Мене думали дуже довго, тому що мене не просто якось кудись спрятать. І вони хотіли мене в холодильник, резиночку цю зняти, щоб мені воздух поступав хоч якось. Тому що якщо закрити повністю, там воздух поступати не буде. Тобто спочатку думали так, але вийшло, що коли вже почали готувати Женю, що там поставили вже диван, Жені кажуть, іди лягай, ми тебе накриємо, ми будемо накидувати зверху. Його почали накидувати, і це просто, як Женя каже, це було дуже довго, 20 хвилин, і в нього почалась паніка. Він попросив, щоб його випустили, він прийшов до нас, він просто був блідий, каже, я не зможу, тому що в мене паніка, я боюсь. Запхали тьому. Та він ж такий повненький був тьома. Таке він все видержав. Запхали, він знайшов дирку, ми накрили його, там мішки, що попало, покривали, все, все загрузили, повний прицеп. Ага, загрузили. І ще думаю, Боже, що ще брати? І ще 6 качок взяли зверху. Як потім мені казала Софія, то вони подумали, що, не дай Бог, я там де-то шевельнуся або ще щось, то можна буде списати, що це ж животні, вони шевельнулись, вам показалось. Впирався і колінами, і ногами впирався во всі стінки, але, нормально. А Сережка був такий бородатий, патлатий був. Одів такий світерок, ми дали дідові, такий длинний, грязний, щібаний, такий, взагалі, оділи грязний. Да, зробили його, знаєте, як діда. Ще мама взяла йому водки дала, він оце обмазався, поняли, що... Це все мама, це мама все зробила, каже, оце, і ляпнула, каже, на світер, оце, щоб перегаром, це всім перло. У мене папа помер, а у мене осталась його метричіска згоряна, але фамілія, дата народження, все.
І я дала мамі метричку папину, мого папу. Свідоцтво про Да, народження. Сережику. Ма, якщо що скажеш, хата згоріла, оце що сталося, каже, не паспорта, нічого. Свідоцтво про народження я дала маму, ну це Сережу по цих документах мама вивозила. Їдемо на перший пост. Куди ви путь, росіяни? Кажуть, на Білозорку до дочки. Їсти вивозимо, там мебель вивеземо. Вони не дуже перевіряли документи, тоді не перевіряли, тоді тільки якісь перевіряли розслаблені були. Чоловіком, білим, Олега. Хлопці Він- в основному перевіряли, Да. жінчин ні. Да, Не сильно. перевіряли, ну, їдьте. Поїхали ми на другий пост, теж Алікові документи перевіряли, нас вже не перевіряли. Де ви їдете? В Білозорку. Де ви їдете? В Білозорку. Виїжджаємо, типу, в Білозорку. До блокпостів, коли ми під'їжджали, була паніка трошки, тому що на першому, що на другому блокпості, я пам'ятаю, як підходили ці русські, знімали цю же стиралку, знімали цих гусей, казали, а зачем оно вам нужно, а давайте ви нам його подарите, тому що оно нам тут нужно. Типа, а може ви нам одну курочку оставите, ну такое було. І я думав, ну, зараз він зняв це і скаже, а що у вас диванчик є? І тут був би сюрприз. Мені теж казали, що там було 6 блокпостів, і я їхав, перша зупинка, і оце ж вони проходять. Такі, так, перший проїхав, хорошо. І я собі, для себе чогось я так вирішив, що якщо я проїхав перший, другий, третій, то далі це проще, тому що чим далі в тил, то зрозуміло, що в них там, скажімо так, розхлябаність така, тому що вони розуміють, ну ти ж проїхав один блокпост, ти ж проїхав другий блокпост, якщо б в тебе щось було, вони б вже б знайшли, а так ти проїхав, значить все окей. Ну і плюс, наскільки я знаю, то вони Олега всі знали, там було так, що я чув, що Олег зупиняється і каже їм, що мені давати документи, вони сміються, кажуть, та ні, ми ж тебе знаємо, тільки ті, хто з тобою їдуть. А це тоді була Софія, якась ще жінка з села, і Серега, вони Серега, от нас просто із-за того, що ми так довго були в підвалі, там вже не миється, нічого не цей. Запах такий не дуже приятний, Серега весь вже заросший, і йому ще й яйця ці дали тухлі, як він потім розказував. І каже, той хлопець, який хотів в нього перевірити документи, відкрив, понюхав, каже, ні, і все. У Олега були такі, знаєте, очки з такими лінзами великими, товстими, і трохи розбиті, щось таке. І він ще їх одів, прям, навірно, Голлівуд віддихає там. Кажу, зараз ми тобі скажемо, як ми тебе будемо вивозити. Ти мій син. Ти поняв? Поняв. Грузили його. Він стояв ззаді машини. То він туди не скотів. Думаю, ну що, спокоїтельне, треба щось дати. То він почав отако біліти і отако труситися. Даю йому 7 таблеток спокоїтельних. 7 штук уперла. Дала, ти пив? Да, він попив, все вроді як спокійно, сідає ззаді машини. Даю йому оцей телевізор, отако, щоб закривав все, щоб не було видно. Їдемо перший пост. Де ви їдете? В Білозорку, вивозимо мебель. І їдемо в Білозорки. Дивиться, а це хто? Мій син. Жінка з дітьми відправили на Польщу, а він їде з нами у Білозорку. Документи, каже, його все, паспорт, там все згоріли, осталася одна метрика. Даю я йому метрика, даю свої документи, ось йому наші документи. Провіряв, все в порядку, ідьте. Поїхали на один пост, другий, третій, четвертий, п'ятий, все нормально. А я оце тільки стаєв на якийсь пост, а він вже отако, а я так ззаді руку, Женя, спокійно, спокійно, синочок, спокійно. Все, він то жовтий, то білий на лице, мінявся він. Вже 6-й, останній. Боже, я як заплакала. Я не могла держатися просто, а він каже, та чого ти, вже все хорошо, та ти наоборот дуже сміятися. А я вже так, і сміятися, і радуюся, і все. Доїхали до дочки, каже, приймай.
А нас, вважайте, 8, з солдатами 8 чоловік. І нам потрібно було ще одну хату, щоб не було замітно, що дуже скупчення людей. Да. Мама знайшла на другій стороні Білозерці, здоровий дом, ну і Женьок і Тьома Да. пішли до мами, а Сережа солдат Сережа. залишився з нами. Один раз було, що коли тільки нас привезли, це був другий чи третій день. Женя поїхав жити відразу з Олегом і Софією в другий будинок, а ми були ще тоді у Сергія і Свєти знаходились. І до нас прийшли русські, ну там приїхав тігр, оце їхній, вийшло 4 чоловіка, почали стучати в цей. Ну, перелякались ми дуже сильно, ми думали, неужели вони якось узнали, що ми знаходимося тут. В той момент Сергій вигулював собаку їхню, цих Свєтину і Сергія теж. У них там велика ця собака, і він її просто вийшов вигуляти і каже, я був в шокі, що вони прийшли, каже, а що робити? Прикинувся, каже, що просто старичок гуляє з собакою. А я був в хаті в цей момент, я побачив, я перелякався дуже сильно, думаю, куди бігти, А нам одразу, коли ми приїхали, сказали, що на кухні є як фальш-стіна трохи, там туди можна спрятатися, в принципі, там навіть 3 чоловіка помістились би. І Сергій, чоловік Свєти, він мене одразу туди, каже, біжи, давай, закрив мене і холодильником, цим стулом трохи підвинувши, щоб не сильно видно було ручку саму. І тоді була дитина, їх дочки, і вона почала казати, а куди ви Артема спрятали? Зачем? Да. Зачем ви його туди спрятали? І Сергій дуже сильно боявся, що от якщо вони зайдуть в дом, то він, малий може сказати, а зачем ви його туди спрятали? Вони не зайшли. Вони зайшли в саме подвір'я, сказали, що вони шукають своїх збіжавших, попросили перевірити підвали. Вони перевірили підвали і ушли. Двоє були зо мною на квартирі. Да, з мамою. А Тьома, тільки я стою 6 часов, я рано вставала. Тільки я стою, він раз, уже жде. Кажу, що ти став? Кажу, я сама піду. Ні, я йду з вами. Бере 2 відра води, їсти, допомагали. А там ж сусіди. Всі врачі сусіди там жили, такі були такі. А мене питає, кажу, а що це тебе за хлопці? Кажу, це мої синові. А читайте, один, другий чоловік, і це ж приїжджали, каже, діти мої тут, а дочки там, скільки у тебе дітей? Та кажу, і не пам'ятаю сама скільки. Я вже, та в мене врачиха питають, я кажу, багато, взагалі в мене десь штук, я кажу, 6-7, отаке казала. А вона сміється, каже, ти не больна, кажу, та ні, каже, я нормальна. Та щось я дивлюся, на тебе не похожі ті хлопці, каже. А я їм сказала, кажу, дівчата, кажу, у мене було 5 чоловік. Кажу, у мене було різні чоловіки. Ми бачили, що проходить контрнаступ і звільняється, і територія все, приближається до нас. Тобто ми розуміли, що з дня на день повинно це бути, але ми не розуміли, чи це буде з боєм, чи це буде без бою. Ми проснулись, до нас в гості приходила дівчина Аня. Вона працювала там в магазині, здається, і Софія в неї просто часто закупалась, як в гості просто потім вже приходила до Софії, і до нас теж, в принципі. Тобто, і вона прийшла, каже, росіян уже нема. Ми такі в смислі, каже, каже, вони вже всі свалили, і каже, наші вже успіли навіть флаг України почепити, а там у них чи центральна площа, чи що, і там чи танк, чи що стоїть, і на флашток оцей почепили вже флаг український. Каже, і всі русські колаборанти збирають речі і питаються теж виїхати. Ми були на зв'язку з командуванням. Командир каже, вас заберуть, через день. Все-таки нас забрали 12-го в той день, тоді приїхав капелан 28-ї бригади, то також привіз їду людям, і вони нас забрали вже. Ми заїхали ще по дорозі обратно в Правдино.
я вже побачив хоча б, як виглядить двор. Покраще подивився, як він виглядить, тому що тоді ми заходили до подвір'я до Олега ночі, і я не розглянув, просто побачив, що там десь колодязь стоїть, там дом входив в дом, і там цей підвал, і все. А з підвалу не сильно багато видно було. Хлопців сюди Звільнення. привезли, сюди хлопців привезли. Я, наприклад, одного Женьку тільки, я не поняла, що случилось. 12-го, це 12-го, капелані, навірно, по-моєму, да. приїхали, да. Привезли хлопчиків цих, значить, цих я всіх перший раз побачила. А Женьку я одразу признала. Звісно, зустріча дуже приємна. Вони нам привезли, я не знаю кому, але вони привезли до нас ось додому їх. Ми були на городі замурзані, як поросята, ми були дуже раді їх бачити. Копелан каже, це було чудо. Ми теж кажемо, що це чудо. Ось о, Це хто з них? оце ж Сергій. А, Сережа. Да, з Одеси. Це цей, що ранений в голову був, так? А він приїжджав сюди. Чи це ви в Білозі? Да. Ні, я вам зараз скажу, навіть яке це число. 7 серпня у цьому році. Ага, то він сюди в село приїжджав. Да. Це цей, те, що ранений в голову був Да. хлопчик, так? А він вас- Ні, мужчина, оце Це цей, що з старший. бородою? Да, з бородою. Це моя сестричка старша прийшла. Людочка. Це моя старша сестричка. Оця Це моя Марія. дитина старша, це ще рідненька. Теж ж допомагала. Вона Ви ж теж теж були в схемі? теж їсти варили, теж допомагала. Теж все знала, все, Вона як знала. положено. Ви були в Білозерці вже? Да. Ви не були І тут були, і там були. А що ви робили, згадайте? Та що ми робили? Тихенько мовчали, нікому не казали. Все ми знали. Допомагали і готовили, і все. Страшно було? О, ще й як страшно було. Хо-хо. Як спомниш аж. Та ви що, таке переживати. Вона жила ж на другій вулиці, Да. на одній. І це ж по вулиці йдуть руські провірка. Вона вже дзвонить мені, Свята, сестра, дивися, каже, бо по нашій вулиці Шмон, каже, провіряють, каже, руські паспорта. І це так ми друг другу старалися, і теж жестами, от там вона хоче узнати щось за хлопців. Свят, що там брати, як там брати, як там Льонька, що він там, отак ми коригували. А чоловіку скільки аж? Тоже 57 років. І він служить, Слушай, мобілізувався. сам пішов. Він сильно побачив. Він оце хлопців спас, і він каже, тільки зайдуть наші, і я одразу піду на війну. І так вийшло. Ну, але дуже довго не хотіли брати, бо вже і вік. Але він дочекався, він все одно ждав і пішов, він в тому году пішов. Ми їм дуже вдячні, тому що, я думаю, в тій обстановці не кожна людина взагалі б змогла би ховати в себе, тому що, добре, там одного ти можеш якось ховати ще це, але брати на себе тягар в три людини, тим паче, що двоє поранених. Артем син у вас записаний як син. Але ви його вивозили не як не сина, ви Женю як сина вивозили. Да. А ви всіх, Та я їх всіх записали як синами? Да. Та я не знайду капки, хто потрав капки. А які капки? Капки, що я домашні ходила, вони ж немає. Собака десь натаскала. Собака моя десь затаскала. Ти вже в хату. Да, я йду в хату. Все, до свидания. Пока-пока. Все, до свидания.